Зараз у майбутньому сателітному центрі гемодіалізу ще тривають ремонтні роботи, та завершити їх планують вже за кілька днів. У головній палаті, де вже стоять три новенькі апарати штучної нирки, майже все готово для прийому пацієнтів. То підключається до організму і підключається до системи очистки. Тобто кров фільтрується, потім вертається чоловік і вже очищена кров. Через апаратуру проходить, через фільтра, і чоловік, якби виходить, проходить повний курс очистки організму. І апарат подальшому планується, що буде трохи більше апаратів. Ну, теж по мірі того, скільки вже у нас буде хворих. Щоб проходити процедуру гемодіалізу, хворі на ниркову недостатність з Іршавського району поки що мусять їздити до сусідніх. Та незабаром все зміниться. Зараз вони на базі Виноградівської районної лікарні отримують дане лікування. А з веденням цього сателітного центру у нас відпаде величезна проблема. Тобто хворі можуть спокійно в межах району проходити дану процедуру. Ну, ви розумієте, добиратися на даний час у Виноградову дозволяє достатньо накладно і для здоров'я достатньо важко. Тому що хворі давно хворіють, їм не поїздка, скажімо так, не впливає благоприятно на їхнє здоров'я. Робилося відділення з максимально для потреб хворого. Рядом є грузовий ліфт, внизу є реанімаційне відділення. Тобто, якщо при необхідності станеться якісь ускладнення, є лікарі, які можуть допомогти. Відкриють сателітний центр в Іршавській райлікарні в оновлених приміщеннях терапевтичного відділення. На капремонт з району виділили близько мільйона гривень. Ну а обладнання привезли з обласного центру. На сьогоднішній день ми маємо три апарати абсолютно нові, які вже закуплені іменно областю. Тобто вони зараз проходять момент настройки. Приїжджала київська фірма, яка займається іменно цією настройкою. Тобто проведена колосальна робота. З районного бюджету було виділено до мільйона, порядка 800 тисяч гривень. Це на самі ремонтні роботи. Відкрити сателітний центр, відділення нефрології та програмного гемодіалізу Закарпатської обласної клінічної лікарні планують вже наприкінці січня. Наразі ж в області вже діють 8 таких центрів штучної нирки, завдяки чому пацієнтам, жителям районів не потрібно долати десятки кілометрів, щоб отримати таку життєво необхідну процедуру.